Вітаю, ми вчені з України. Коли почалася війна, наш колектив вирішив продовжувати виконання проєкту за фондом. У нашому колективі працюють мешканці Києва, Бучі та Бородянки. З 24 лютого ми підготували та направили декілька статей в фахові наукові журнали. Наша робота – це отримання нових знань. Результати наших фундаментальних досліджень призведуть до заміни дорогоцінних металів на більш дешеві матеріали, збільшення дальності польоту снарядів, зменшення цін на паливо. Війна зруйнувала українські міста, села, підприємства. Їхнє відновлення неможливе без української науки. На місці знищених війною застарілих виробництв буде створено нові сучасні фабрики та заводи. Вони працюватимуть за новими технологіями, що вже зараз створюються в нашій лабораторії за допомогою фонду. Завдяки Збройним силам України ми виконуємо нашу роботу. Слава Україні! Героям слава!